Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 2 липня, четвер, на студійному годиннику 12.16, у студії Ганна Стальник, за операторським пультом Віктор Кінаш. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, тепер працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – підвищення пенсії з 1 липня. Пенсійний фонд України провів перерахунок пенсійних виплат з 1 липня 2020 року у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з 1638 гривень до 1712 гривень. Для непрацюючих пенсіонерів зросте розмір мінімальної пенсії за віком доплати за понаднормовий стаж. Незалежно від того, працює особа чи ні, збільшиться розміри встановлених до пенсії надбавок, підвищень, пенсій за особливі заслуги перед Україною, інших доплат, які базуються на величині прожиткового мінімуму. Розмір підвищення пенсії за результатами перерахунку залежить від того, які складові входять до пенсійної виплати, що обчислюється від прожиткового мінімуму. Перерахунок переведуть в автоматичному режимі. Виплата перерахованих пенсій проводитиметься з 4 липня. А зараз про це більш докладно поговоримо у програмі «Радіо День». Зокрема, з'ясуємо, скільки миколаївських пенсіонерів отримають оновлені виплати, кому і наскільки перерахували пенсію у липні, як працює, зважаючи на карантин, пенсійний фонд області. Гостя студії – начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сачагова. Вітаємо вас, пані Олено. Отже, перше питання таке. Який порядок проведення перерахунку пенсій з 1 липня? Так, в зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, як це передбачено законом про бюджет України на поточний рік, ми провели перерахунок всіх пенсійних виплат, в яких, скажімо так, це підвищення впливає на її розмір. Провели ми його автоматизованим способом, провели всі нарахування в останні дні червня. На сьогодні вже всі виплатні документи передані до установ Укрпочти, до установ банків. І завтра у нас вже буде фінансування для тих пенсіонерів, хто отримують через установи банків, тому що завтра у нас п'ятниця, а виплата починається з 4-го числа, це не робочий день. 4-го числа піде доставка через Укрпошту. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі зросте мінімальна пенсія? Так, мінімальна пенсія у нас зростає з 1638 гривень до 1712, тобто на 74 гривень. Це мінімум. Мінімум. Так. Зрозуміло. А скільки пенсіонерів Миколаївщини отримують оновлені виплати? Перерахунок ми провели для понад 256 тисяч пенсіонерів. З них 7551 – це пенсіонери із числа одержувачів пенсії за військовим законом. Угу. Якщо говорити про середнє підвищення, воно не є значним, ну, тому що мінімум всього на 74 гривні зростає. Середнє для цивільних пенсіонерів – це майже 21 гривна, для військових – 105 гривень 80 копійок. А ви сказали, мінімум 74 гривні, а максимум є? Так, законодавством передбачено, що максимальний розмір пенсійної виплати складає 10 мінімумів, тобто 17 120 гривень максимальний розмір пенсії з 1 липня. Угу, тобто може бути підвищено. Для тих, в кого розмір пенсії, скажімо так, перевищує цю суму, теж буде підвищення, але вже на 740 гривень, так? Тому що 10 мінімальних. Угу, зрозуміло. Угу. І ми продовжуємо говорити. Говоримо, нагадую, про підвищення пенсії з 1 липня. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Телефонуйте. Ми вислухаємо кожного. І в нас вже є перший дзвіночок. Алло? Здравствуйте. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Мене Женя Федосеєнко зовут. У мене вопрос от, к Єлені Сичуговій, начальнику пенсійного фонду. Это вопрос, это, ну, да, кстати, это, я вот коллег с вашего фонда знаю,
Юлия Сергеевна Писляк, она мой самый лучший друг, кстати, ей привет. И Инна и Александр Богданович. Кстати, вопрос. Вот я пенсионер по инвалидности, у меня пенсия 2100. Вот вопрос, у нас сейчас в этом месяце будет какое-то повышение или нет? Ну, у вас розмір пенсії мінімальний 200, це у нас після перерахунку з 1 травня такий розмір пенсії мінімальний для тих, у кого є стаж. Тобто треба знати, які складові вашої пенсійної виплати. Ви особа пенсійного віку старше 65 років? Я понял, Елена, да. Вот это, как мне там ваши коллеги объяснили, это пока вот тех, кто получает до 2000 пенсии, пока одинаково не будет 2100, и только после этого, вот, скажем так, и у меня будет повышение, например. Правильно, да, Елена? Не можно по размеру пенсии, який вы назвали, сказать, чи у вас будет підвищення чи ні. Тобто, треба бачити, з чого складається ваша пенсійна виплата. Якщо у вас основний розмір пенсії менший, ніж 1712, значить буде доплата до цього розміру. В складі вашої пенсійної виплати є ще доплата, напевне, за понаднормативний стаж, якщо у вас є якісь статусні надбавки. Тобто, це треба подивитися конкретно по вашій пенсійній справі, який у вас пройшов перерахунок. Ми дякуємо за запитання і продовжуємо. Я думаю, слухач отримав вичерпну відповідь. І наступне питання таке. Які ще пенсійні виплати будуть перераховані у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму з 1 липня 2020 року? Так, у нас є мінімальні розміри пенсії для певних категорій пенсіонерів, які, скажімо так, прив'язані до розміру мінімальної пенсії. Наприклад, розмір пенсії по втраті годувальника. Uh-huh. Якщо за загальним законом прописано, що розмір пенсійної виплати на одного утриманця повинен бути не менше, ніж 100% мінімального розміру, на двох – 120%, на трьох – 150% на трьох і більше 150% від прожиткового uh-huh. мінімуму. Відповідно, для цієї категорії теж, якщо отримували утриманці пенсію в мінімальному розмірі, піде підвищення. Мінімальний розмір пенсії по втраті годувальника для тих, хто отримує її за військовим законом – це 2 прожиткових мінімум, тобто 2 мінімалки. Тобто для них, для тих, хто в мінімальному розмірі саме отримує, це зростання буде 148 гривень. Ті ж мінімальні пенсійні виплати для осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій. Розмір пенсійної виплати мінімальної для інваліда першої групи з 1 липня минулого року складає 650% від прожиткового мінімуму. Угу. Відповідно, зростання буде теж. Мінімальний розмір з 1 липня 11 128 гривень. Для другої групи це 525%, для третьої – 360%. Для учасників бойових дій – 165%. Угу. Відповідно, зростання прожиткового мінімуму для цієї категорії одержувачів призводить до зростання їхньої мінімальної пенсії. Зрозуміло. І поговоримо, наступне питання таке. Як зміниться розмір пенсії учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та, зокрема, учасників бойових дій? Для учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС з інвалідністю теж мінімальний розмір пенсійної виплати пов'язаний з прожитковим мінімумом. Так, для першої групи це 285%. Угу. Від прожиткового мінімуму, для другої – 255, і для третьої – 225. Угу. Тобто, знову ж таки, на цей відсоток зростання підвищаться мінімальні пенсійні виплати для цієї категорії. Для учасників бойових дій, я вже казала, 165%. Тобто, і в нас знову є телефонний дзвіночок, послухаємо, потім продовжимо. Алло? Алло, добрий день. Добрий день. Скажіть, як узнати, я прихожу платити за комунальні... Услуги. Как узнать, какую пенсию мне дали? Субсидии ли есть? Или к кому обратиться? Неизвестно же, сколько мне добавили, не добавили. Ну, вы якось пов'язали розмір пенсії з субсидією, скажем так. Ні, так це все в одному, понимаєте, касир говорить, я не знаю. Для зарахування на вашу картку є цільові надходження. Тобто, якщо це надходження від пенсійного фонду, то це пенсія. Якщо це надходження від Департаменту соціального захисту населення, то це субсидія. І, в принципі, працівник банку бачить, звідки надійшла і яка сума. Вам повинні дати, скажімо так, роз'яснення з цього приводу. Скільки? Прямо касир, да? Ну, можливо, касир, я не знаю, організацію роботи в Ощадному банку, чи в якому ви обслуговуєтесь. Але зарахування не... видно по сумам. Тобто, від кого надійшли надходження на вашу картку? Так, від кого це мені взяти? От це, від кого? Якщо ви обслуговуєтесь в банку, то в банку вам повинні дати роздруківку надходжень на вашу картку. Є в банку, да, на карточку. Да, то есть вам должны показать, от
распечатку, что за месяц поступило на ваш счет и от кого. Так вот, кто должен дать эту банк, распечатку? Банк, в котором вы обслуживаетесь. Для кого? Кассира или... Ну, подойдите к заведующему и спросите, кто вам даст. Я не работник банка, я не знаю. Ми вам дякуємо. Ми продовжуємо говорити. Слухач вже зрозумів, що йому потрібно звернутися безпосередньо до працівників банку і з'ясувати цю ситуацію. А ми продовжуємо говорити. Я нагадую, що ми говоримо про підвищення пенсії з 1 липня. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Телефонуйте, ми вислухаємо кожного. Є такі категорії громадян, яким не проводиться перерахунок? Так, законодавство передбачено, що цей перерахунок не робиться насамперед для працюючих пенсіонерів. Тобто, якщо в складі пенсійної виплати у пенсіонера є доплата за понаднормативний стаж, яка розраховується від основного розміру пенсії, але не вище, ніж від мінімалки, то в такому випадку, якщо пенсіонер працює, такий перерахунок в зв'язку з зростанням прожиткового в них не робиться, а робиться він після звільнення з роботи. Також, ну, наприклад, перерахунок відбувся, але розмір пенсійної виплати не підвищився для тих пенсіонерів, хто старше 65-річного віку. Тому що в них з 1 січня 2018 року законом визначено, що їх розмір мінімальної пенсійної виплати за наявності необхідного страхового стажу, це ті, хто до 2011 року йшли на пенсію, було 20 років для жінок, 25 для чоловіків, ті, хто після цього періоду 30 і 35 відповідно, розмір пенсії не може бути менший, ніж 40% мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата у нас на сьогодні 4723, 40% – це 1889 гривень 20 копійок. Тобто їх мінімальний розмір пенсії уже вищий, ніж той мінімальний, який з 1 липня ми перераховували. Тобто їм також, тобто, якщо їх розмір пенсії не досягає 1889, основний розмір пенсії ми дотягуємо спочатку до 1712, а потім ще встановлюється доплата до цієї суми. Тобто перерозподіл сум, скажімо так, відбувся, але розмір пенсійної виплати не збільшився в результаті перерахунку. І знову в нас є телефонний дзвінок. Алло. Здравствуйте. Доброго дня, ви в ефірі, говоріть. Будьте добрі, хочу задати вопрос немножечко не по темі, но все равно связано з пенсіями. Просто пользуюсь моментом. Скажите, пожалуйста, 61-й год рождения, 36 лет стажа у меня. На данный момент я имею право оформить какую-то пенсию долевую или, может быть, на какое-то пособие? Ну, вот что именно для такой категории? 61-й рік для жінок уже рік виходу на пенсію, то есть вік виходу на пенсію 60 років. Тобто раніше ви можете... І до 60 лет, от я должна просто, допустим, знаходиться там, работая, не работая, ну никакого ні пособия, нічого. Потому що я слышала, у кого 58 лет, вот, они имеют право на какое-то пособие. Но я вот немножечко не поняла, поэтому хотела бы для кого именно какое-то пособие, минимальное... Про пособие, если вы говорите, то, возможно, вы слышали о том, что те, кто, скажем так, кому не хватает стажа для начисления пенсии по возрасту, они его уже достигли, но стажа недостаточно. Они обращаются в управление социальной защиты за допомогою. Тобто є допомога для тих, хто не має права на пенсію, не набув права на пенсію, їм Департамент соціального захисту призначає соціальну допомогу, але там теж є певні умови для її призначення. А так, вік виходу на пенсію у вас 60 років. У вас стаж необхідний є, треба ще досягти віку. Понятно. Хорошо, спасибо. Саме вам дякуємо також за дзвіночок і продовжуємо говорити. Скажіть, будь ласка, наразі як здійснюється виплата пенсії на Миколаївщині? Чи не затримуються виплати і чи взагалі профінансовані виплати в повному обсязі? Так, ми своєчасно і в повному обсязі фінансуємо пенсійні виплати. Червень ми завершили срок, 25 числа у нас останній день фінансування за законодавством. Як я вже казала, розпочинаємо завтра фінансування пенсійних виплат. Оновлених вже. Теж графіки складені, все це буде проводитись за графіком, встановлені терміни. Тобто, все йде за планом. Все йде за планом. А так. Ми слухаємо ще один телефонний дзвіночок. Алло, доброго дня, ви в ефірі. 81, здравствуйте. Доброго дня. Стаж 46. Угу. Питання? Чи буде підвищення, ви хочете знати? 46, да. Сколько там добав? Я уже раз говорила о том, что размер доплаты зависит от того, из чего состоит ваша пенсионная выплата. Если она у вас выше, чем
прожиточный минимум, тобто основной размер пенсии у вас больше, чем 1712, у вас, соответственно, повышение, скажем так, на размер вашей пенсионной выплаты не влияет, потому что вы получаете больше, чем минимальный. Но у вас стаж большой, значит, у вас есть доплата за сверхнормативный стаж. Она считается не больше, чем с минималки. То есть на 74 гривны увеличивается минималка, у вас, вы говорите, 46 лет стажа, на пенсию вы шли до 2011 года, значит, у вас 21 год сверхнормативного стажа. Так? Значит, 21% у вас идет доплата за сверхнормативный стаж от минимальной пенсии. 74 гривны у нас увеличение минималки, значит, 24%, 25% от... 21, я сказала, да, процент от минималки – это ваше увеличение вашего сверхнормативного стажа. Если у вас есть еще какие-то статусные надбавки, которые считаются от минимального размера, возможно, еще там будут повышения. То есть вы не участник боевых действий, не, что там у нас еще перечислится, те, у кого есть награды, пенсия за особые заслуги, то есть то, что может повлиять на пенсионную выплату. Тобто, зрозуміло... Сказати, скільки у вас конкретно повищення, то потрібно тільки посмотреть вашу пенсионную виплату. Потрібно безпосередньо звернутися так до органів управління пенсійного фонду, і там уже більш детальніше людина може дізнатися про те, яке в неї підвищення відбулося. І у нас ще є один телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Так, доброго дня. Добрий день. Добрий. Я бы хотел узнать, положено ли мне повышение? У меня 48 лет стажу, я советский пенсионер, в 2000 году вышел на пенсию. У вас точно будет пересчитана надбавка за сверхнормативный стаж. То есть у вас 23 года, если вы говорите, что у вас 48 лет. А насколько пример? 23% от 74 гривен, если точно говорить. Зрозуміло? 23% от прироста мінімалки, то есть увеличивается мінімалка на 74 гривни, вот 23% от неї посчитайте, скільки це буде. Тобто на цю суму у вас підвищиться пенсія? Це незначительне повищення пенсії, тому що, скажімо так, індексація пенсії проводиться один раз на год. От з 1 мая ми проводили індексацію, це більш, скажімо, глобальний перерасчет. Це просто увеличення мінімальних соціальних стандартів. Ми дякуємо слухачу за запитання і продовжуємо говорити. І скажіть, пані Олено, ось безпосередньо, щоб дізнатися, чи відбулося підвищення і наскільки, потрібно звернутися безпосередньо тільки до органів пенсійного фонду, чи можна, як можна ще дізнатися? Думаю, що в період карантинних обмежень звертатись безпосередньо до органів пенсійного фонду не варто. Угу. Є можливість для тих, хто зареєстрований на веб-порталі пенсійного фонду, ознайомитись з розміром своєї пенсійної виплати через веб-портал. Що потрібно для того, щоб зайти на веб-портал? Ну, за наявності кваліфікованого електронного підпису взагалі нікуди не треба звертатися. За допомогою цієї, скажімо так, кваліфікованого електронного підпису зайти на портал, зайти в свій особистий кабінет, зайти в розділ «Пенсійні виплати» і ознайомитися там з усією інформацією. Для тих, хто не зареєстрований, для реєстрації потрібно звертатись безпосередньо до пенсійного фонду. Але є ще сьогодні, працює на сайті можливість ідентифікації через мобільного оператора і через банк, в якому є певна, скажімо так, картка чи пенсійна, чи заробітна плата. Тобто пройти ідентифікацію через банк ID або мобільний. Там також можна дізнатись, так, на яку суму підвищення, звичайно, відбулось. Якщо ж людина не користується, скажімо так, порталом електронних послуг, можна зателефонувати на телефони гарячих ліній органів пенсійного фонду. Ми їх збільшили на період карантину, у нас є три номера всіх трьох мобільних операторів, вони розміщені на наших сторінках в інтернеті, можу назвати їх. «Київстар» – це 068-668-7809. МТС 050-267-84-24 і Лайф 093-015-46-79. Тобто, скориставшись можливостями гарячих ліній, теж можна уточнити розмір своєї пенсійної виплати. І, знову ж таки, користуючись можливостями веб-порталу або гарячих ліній, якщо ж людині, не обов'язково ж звернення може бути не лише за роз'ясненням розміру пенсійної виплати з 1 липня, а з будь-яких питань, це отримання довідок, там, призначення, перерахунки,
за цими ж, скориставшись цією можливістю, можна записатись попередньо на прийом, для того, щоб не стояти в черзі, знову ж таки, в умовах карантинних обмежень. Зрозуміло. Ми продовжимо розмову після телефонного дзвіночка. Алло? Алло? Говоріть, ми вас слухаємо. Зробіть тихіше свій приймач, чи ви нас будете також добре чути? А, секунду, секунду. Секунду. Добрий день. Добрий. Мені 72 роки. До 35 років не вистачає стажу півтора місяці. Так. Ну, я так розумію, що не для мене 35 років регламент, а для мене 25 років. Так, я звичайно, вам вже пенсія вже призначена. Це для тих, хто призначав пенсію після 2011 року. У них вимога була щодо наявності 35 років. А для мене, як отче наш, 25 років, і не треба оце мені вислуховувати, що в мене до 35 років не вистачає півтора місяця. Так, значить, дивіться, ви йшли на пенсію, якщо вам 71 рік, то в 2009 році, так? На той так. час необхідний стаж для чоловіків був 25 років. Він у вас був, пенсія вам призначена. Понаднормативний стаж вам рахується понад цей нормативний стаж. Тобто все, що понад 25 років, це у вас понаднормативний стаж. Тобто для вас нічого не змінювалося. І ще одне, будь ласка, ви впродовж передачі не озвучите телефон службовий нашої гості? Будь ласка, 44-14-03. Секунду. 44-14-03. Все, ми вам дякуємо за дзвіночок і продовжуємо нашу розмову. Скажіть, будь ласка, задля запобігання поширення коронавірусної хвороби було змінено режим роботи головного управління Пенсійного фонду. Розкажіть тоді, будь ласка, яким чином сьогодні працює Пенсійний фонд області, з якими питаннями можна звернутися особисто, а з якими, можливо, які послуги можна отримати дистанційно? Ну, ми трошечки вже про них поговорили. Так. Є в нас постанова Кабінету міністрів 18 червня поточного року, номер 500, якою передбачено, що робота органів Пенсійного фонду розпочинається о 10.00. В зв'язку з цим ми вже інформували наших жителів області про те, що робота і, звичайно, прийом в органах Пенсійного фонду розпочинається з 10 години ранку. Працюємо до 18 години 45 хвилин. Тобто, прошу врахувати це. Тих, хто ще це не знав, якщо є необхідність звернення безпосередньо до сервісних центрів Пенсійного фонду. Але з самого початку карантину ми закликаємо наших одержувачів пенсій, взагалі всіх, хто користується послугами Пенсійного фонду, користуватися все-таки можливостями дистанційного обслуговування. Як я вже казала, електронний портал у нас працює, через нього можна отримати будь-яку послугу, яка надається в стаціонарних відділеннях, точно так же її можна отримати порталу електронних послуг. Якщо це довідки, вони надаються офіційні, з QR-кодом, які можуть бути пред'явлені в будь-яку установу, яка їх вимагає. Так? Якщо це довідка про розмір пенсії, знову ж таки, якщо це довідка про перебування на обліку, теж з QR-кодом, тобто це офіційний документ. Якщо це звернення за призначенням пенсії, перерахунком пенсії, то теж через портал є можливість подати всі документи необхідні для проведення призначення або перерахунку, надати відповідну заяву, завірити її своїм кваліфікованим електронним підписом, і вона буде взята в роботу так само, якби людина звернулася в сервісний центр і надала нам оригінали цих документів. Тобто вона відсканувала, завірила своїм цифровим підписом і дала їх офіційно уже для нарахування чи перерахунку пенсії. Тобто особисто звертатися і немає такої необхідності виходити і так. звертатися до Пенсійного фонду, можливо, так. дистанційно. І скажіть, будь ласка, ще таке питання. З 1 липня запровадили новий сервіс від Пенсійного фонду – це автоматичне призначення пенсії за віком. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше за цей портал, сервіс і як ним скористатися? Так, на порталі електронних послуг на сьогодні є можливість, як я вже казала, подати всі документи на призначення пенсії. Є розділ «Електронна трудова книжка», в якої до цього часу був період лише починаючи з 2000 року.
Тоді, коли ми почали накопичувати дані в реєстрі застрахованих осіб про період роботи тих, хто працював на підприємствах, установах, організаціях, згідно звітів, які надавали страхувальники за своїх робітників. Так? Тобто нам часто були звернення і через веб-портал, і безпосередньо тих людей, які зайшли на веб-портал і побачили, що в них стаж лише там, ну, скажімо, 11 років. А де ж мій решта стажу? Я ж там і працював, і навчався. Тобто в реєстрі була лише та інформація, яку ми отримали від страхувальників. На сьогодні є можливість доповнення цієї трудової електронної трудової книжки періодом діяльності до цього періоду. Тобто відскановані кольорові копії подаються як службами персоналу підприємств, тобто ми працюємо з ними, так і безпосередньо самою особою, яка бажає заздалегідь додати свій страховий стаж, щоб він уже був повністю в її особовій картці в реєстрі застрахованих осіб. Тобто стаж ми маємо, так? Далі, на сьогодні вже працює в меню на веб-порталі така анкетка «Заява на автопризначення пенсії». Що це значить? Особа, ну, хоч вона вже передпенсійного віку, а може і не передпенсійного віку, подає таку анкету-заявку, додає до неї, крім трудової книжки, якщо трудову вже служба персоналу передала, або людина сама може одночасно з анкетою-заявкою або заздалегідь подати, подає таку заяву про те, що вона погоджується на автоматичне призначення пенсії при досягненні пенсійного віку. Додає скановані копії свого паспорту, коду, інших документів, які вона вважає, які підтверджують її стаж, або вона вважає за необхідне подати. Ну, наприклад, диплом про навчання відсканований. Так? Жінки – це свідоцтво про народження дітей, якщо в період догляду до 3 років особа не працювала, так, на підприємстві. Це може бути свідоцтво про шлюб, бо в жінки в трудовій книжці при вступі в шлюб мінялось прізвище, так, потрібно підтвердити. Документи про нагороди, наприклад, які дають надбавку з пенсію за особливі заслуги. Всі ці документи приєднуються, подаються, вони приєднуються знову ж таки до реєстру в особову картку застрахованої особи. І тоді, коли особа досягає віку, підсистема показує, що з сьогоднішнього дня у особи настало право на призначення пенсії. Без звернення особи пенсійний фонд автоматично призначає їй пенсію за тими документами, які в нас уже є. Тобто такий зручний сервіс для громадян. Так, звичайно. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – підвищення пенсії з 1 липня. Експертка студії, начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олена Сичугова. Дякуємо вам за участь у програмі. Дякую вам. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Віктор Кінош. Почуємося і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».